На вулиці тепліше, душа вимагає свята, вимагає подорожей. Тим більше відкрилася Грузія. В'їзд в Україну став можливий за умови негативного тесту на ковід, зробленого за 72 години до в'їзду в Україну. Це чудово, це дає можливості нарешті відпочити у цій чудовій країні. Ми в перший же день поїхали туди подивитися умови в'їзду, подивитися на умови, в яких буде турист. Ми отримали багато питань, і тепер варто поговорити більш детально, що чекає туристу і до яких ризиків він має бути готовим. Перш за все, на відміну від початку березня, вже зараз можна казати, що Грузія дійсно відкривається для туристів. На 1 березня Грузія формально відкрилася, але відпочивати було складно. Наприклад, не працювали ресторани взагалі, тільки на винос. Тобто не можна було зайти, посидіти. Не працювали витяги в гірських курортах. Тобто відпочинок теоретично був можливий, але практично не дуже. На щастя, більшість цих проблем наразі вже вирішена. З 8 березня відкрилися ресторани, з 15 березня відкрилися танцювальні зали, спортивні зали. Наразі єдиним, що важливо, можливо, буде для туристів, що зачинено, це кінотеатри та театри. Тож, якщо ви їдете в Грузію спеціально, щоб відвідати Тбілісську оперу, варто трошечки почекати. Тим не менш, є певні моменти, які важливі. Перш за все, це комендантська година. Наразі в Грузії комендантська година діє з 9 вечора до 5 ранку. Проблема в тому, що все зачиняється ще до 9-ї. Тобто більшість магазинів та ресторанів зачиняються у 7-й годині вечора. Звичайно, зараз, за вже достатнього світового дня, це виглядає досить дивно. Однак варто бути готовими, що якщо ви до 7-ї не встигнете пообідати в ресторані, то з великою вірогідністю вам доведеться бути голодними до ранку, ну або десь купити випічку, вона ще кіоски з випічкою, вони працюють. Однак є і гарна новина. Ці обмеження дратують багатьох грузинів. Навіть є ініціатива оскаржити їх в Конституційному суді. Тож, є велика вірогідність, що найближчим часом в уряді, точніше в комітеті, який займається ковідними обмеженнями, це буде норма переглянута. І якщо комендантська година не буде скасована, однак з великою вірогідністю можна сказати, що її скоротять. І це величезне щастя. Тут ще є ще одна проблема. Окрім першого тесту, з яким ми маємо в'їхати в країну, на третій день турист має здавати другий тест. З цим є певні проблеми. Звичайно, що стати тест не проблема. В Грузії він коштує десь 80-120 лари, на в різних лабораторіях. 120 лари – це на українські гроші, це біля 1000 гривень, тобто вартість десь співставна з українськими лабораторіями. Проблема дещо в іншому. Багато хто збирався в Тбілісі або в крупних містах не бути, а відразу йти у похід, наприклад, у Сванетію. І з цим є проблеми. Лабораторії є в усіх крупних містах, навіть і в певних невеликих, наприклад, є в Мцхеті, є в маленьких містах Кахеті, але їх немає ані в гірськолижних курортах, ані в Сванетії. І в такому випадку, якщо ви збираєтесь спочивати в Сванетії, мабуть, вам варто подумати на те, щоб на третій день здати тест, а вже потім їхати в Сванетію. Що добре, тест робиться одну добу. В грузинському посольстві повідомили, що все ж таки не обов'язково чекати цей день, щоб забрати результати теста. Коли при виїзді достатньо буде показати навіть електронний лист з тестом. Головне, що у вас є був електронний, паперовий, але доказ, що у вас немає ковіду. Однак є і інша проблема. Як говорять в українському посольстві в Грузії, вже зараз є багато випадків, коли українські туристи приїжджають з негативним тестом, роблять другий тест і виявляється, що він позитивний. От що тоді? І це найбільша проблема, адже в такому випадку український турист має самоізолюватися в отелі. Причому не в тому отелі, де він жив, а в іншому спеціально облаштованому отелі, який він має оплачувати. Плата за цей отель
в такому номері без харчування, от теж 120 ларів біля 1000 гривень на добу, без харчування. До речі, тут, мабуть, такий лайфхак. Мабуть, оплачуючи свій готель, варто платити спочатку за перші 3 дні, а потім в залежності від результатів другого ковідного тесту. Тоді доплачувати на наступні, щоб не переплачувати. З'являється проблема, як тоді з зворотніми квитками. Звичайно, що грузини було б не проти, щоб ви поїхали відразу, однак жодна авіакомпанія не візьме пасажира з позитивним ковідним тестом, тому вам доведеться в самоізоляції чекати одужання, а після цього вже літіти додому, або там продовжити відпочинок, або відразу додому, але за будь-яким сценарієм то доведеться міняти квитки з відповідними штрафами. Нас питали, а що буде, якщо турист не зробить другий тест і, відповідно, не буде його мати при виїзді з країни. По-перше, це досить складно, тому що вам будуть постійно дзвонити, писати в месенджери і так далі, і нагадувати про необхідність цього тесту. Якщо ж ви все ж таки його не зробите, маєте бути готовими, що штраф наразі складає 302 американських долари, тобто біля 9 тисяч гривень, тобто досить вагомо. І теоретично ви можете ще й заборонити на певний час в'їзд в Грузію. Є ще одне. На відміну від України, Грузія вимагає бути у масках, причому не тільки в приміщеннях чи транспорті, а навіть на вулицях. Маю сказати, що це спочатку виглядає досить складно, але десь на другий день до цього звикаєш, і пізніше в Україні вже дивишся, чому люди на вулицях не в масках. І крім того, що самі грузини визнають, що ця норма не дуже виконується, якщо в великих містах в центрі фактично там 99% людей будуть у масках, то десь вже не в центрі, я бачу, що ринки, де люди, де би варто було б бути в масках, але навпаки ходять без масок. Тобто, але звичайно, що це вимога, за яку штрафують, і тому її теж краще дотримуватися. І щоб не ставити крапку на сумному, давайте поговоримо трошки про солодке. Пару днів тому, коли у Фейсбуці я анонсував відеоблог про туризм у Грузії, я питав у френдів, що ще цікаво дізнатися про Грузію, і жартома написав, що можливо вам цікаво дізнатися, де у Тбілісі купити найсмачнішу чурчхелу. І багато хто зацікавився цим питанням. Ну що ж, сподіваюся, не буде сприйматися як рекламою, але останні 5 чи 6 років у відрядженнях у Тбілісі я купую в одному магазині. Магазин називається «Бадагі». Це всього один квартал від метро Руставелі, досить близько від центра. Йти в сторону музичного холу. Адреса Мімінашвілі 2. Тобто досить близько від центру і дійсно смачно. А тепер ставимо крапку і ще повторю. Так, Грузія має певні проблеми, і турист у Грузії зіткнеться з певними обмеженнями. Але попри це Грузія. І туди варто поїхати.